Давним-давно в одній країні ти не родила мати сина. Велика смерть і негод. Бери його, святий Господь, Ісусом Сина Бог назвав. Світі зміняється сюди, щоб людям все казати, світло й добро, любов, що світі квіт. І я Господу то співав, Ісусом святом прославляв. Ісус навчив людей прощати, любити, вірити, сподіватись. Оставив істину, поклав життя всім вічно дарував. І не шкодував за нас свого, самим отож усі Христос народився.